привітати вас у цій прекрасній завтрашній залі. Дуже раді вас бачити. Сьогодні у виконанні духового оркестру військово-музичного центру Сухопутних військ Збройних сил України прозвучать твори, які надихають та наповнюють серце радістю. А ще такий сюрприз для вас приготував військово-музичний центр. Сьогодні ви побачите справжній парад солістів. Отже, перейдемо до музики. Римський-Корсаков, варіації для гобоя з духовим оркестром, солістка, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів Ірина Слабиняк за диригентським пультом Роман Слабиняк. Зустрічайте! Thank you.
«Неділя» з опери «Кармен». Солістка, лауреат міжнародних конкурсів Єлизавета Лудінова. Зустрічайте!
Жан-П'єр Хек «Пейзажі для труби». Соліст Костянтин Тумаш з диригентським пультом, начальник оркестру, старший лейтенант Роман Павлів.
сяття, перечуття, мрії, радість. Соліст Дмитро Лазаренко. За Дригайським пультом начальник центру, художній керівник військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України, підполковник Ігор Кішман.
Thank you.